Вінничанин Дмитро Мариненко здобув перемогу на першому в Україні чоловічому чемпіонаті зі стоклітинкових шашок серед спортсменів з вадами опорно-рухового апарату. Він набрав 14 очок з 14 можливих. Змагання проходили в місті Жовкла Львівської області. Сьогодні ми зустрічались з переможцем. Про що говорили, дивіться в матеріалі далі. 16 учасників, 7 турів. Я виграв всі 7 партій і тому без проблем зайняв перше місце, відірвавшись 10 очка на 4 від другого місця. Це зворотня сторона. А з цієї сторони, бачите, така типова шашкова медаль, намальовані шашки і ще перше місце вказано. Бо у нас, звичайно, медалі стандартні для всіх видів спорту взагалі, а це така своєрідна в цьому плані медаль. І оригінальна, можна. Ну і прапор України. Грати у шашки, розповідає чоловік, він почав пізно у 17 років. Спочатку то були звичайні шашки, потім міжнародні – стоклітинкові. Доска стоклітинкова має 100 полів, 50 темних і 50 світлих, і підсумку виходить 100. І шашок, а в таких шашках 64, як ви знаєте, 8 на 8. І шашок тут 20, а там… А там 12. Але в стоклітинкових шашках є 3 відмінних правила, що тут бити більшість. Перше, от таке правило. Бачите, сюди не можна бити. Хоча, вроді би, хотілося б сюди побити. Тому що треба бити 2 правила більшості. Зрозуміли? Таке. Потім там є відмінні правила щодо дамочних полів. Але основне, так, да, тут як бокс у нас виходить. Бити, удар, як кажуть. Бити обов'язково шашку. Я хочу вам показати, ходять білі і нажимають, звичайно, годинник за білих. Ходять чорні і нажимають за чорних. От там у нас контроль був, наприклад, 2 години, щоб люди не дуже довго думали. От я вам можу показати, от прапорець, наприклад, іде. От, і настає хвилина, настає момент, коли він от піднімається, і як опа, і він впав якийсь момент. Все поразка, незалежно від того, як партія. Я сам собою не граю, тому що не мав цьому потреби, скажімо так. Але є книжки, з якими я працюю. Раз, є зараз можливості в інтернеті є, тому можна і в інтернеті пограти. Ну і ще є в мене вихованці, чим чудові шашки. Що тут є можливість, от все грає, людина спокійно грає, тут хоп, якийсь удар, як якийсь рапшен по-англійськи або вибух по-українськи. І все різко змінюється. Дивіться, чудово собі сиділи люди, грали, ніяких проблем не було, да? Тут починається, раз віддають шашку. Бий, будь ласка. Бити обов'язково, як ви замітили. Ще раз, будь ласка, бий. Ще раз не жаліють, бий. Потім хоп, бий. І вже раз, віддали 4, але побили ще 4. І в підсумку 4 на 4, але у білих дамки. До речі, от шашки ще тим цікаві, що людина може для досягнення мети зрозуміти, що треба чимось пожертвувати, щоб досягти значно більше. От це прикладна корисність, я вважаю, навіть для життя. Перемога у місті Жовква, що на Львівщині, дала можливість Дмитру Сергійовичу взяти участь у чемпіонаті Європи з шашок для людей з вадами опорно-рухового апарату. Змагання відбудуться у серпні в Трускавцях. Наш земляк буде єдиний, хто представлятиме на них Україну. Олена Гук, Михайло Гудзікевич, телеканал «Віта».